Президент Володимир Зеленський хотів би обговорити ескалацію на Донбасі з Володимиром Путіним, але відповіді з Кремля досі не отримав. За словами речниці Юлії Мендель, офіційний Київ надіслав повідомлення в Москву ще 26 березня після загибелі 4 українських військових під Шумами. Та лише сьогодні речник Путіна Пісков заявив, що в Москві не бачили запитів на переговори з російським президентом.